Місцеві новини на Радіо Респект. Вітаю, у студії новин на Радіо Респект працює Віктор Терещук. Рівнянина, який підпалив власного батька, взяли під варту на 2 місяці без права внесення застави. Чоловіку вже повідомили про підозру в умисному вбивстві, вчиненому з особливою жорстокістю. На суді підозрюваний свою вину не визнав. За скоєне йому загрожує довічне ув'язнення. Нагадаю, що подія трапилася напередодні на вулиці Назара Небожинського. За даними слідства, 36-річний чоловік прийшов до батьківської квартири з пляшкою бензину та вимагав гроші. Під час сварки він облив батька пальним та підпалив. 74-річний пенсіонер загинув на місці. Відомо, що на момент злочину зловмисник мав ознаки наркотичного сп'яніння та вже мав заборону наближатися до батьків через домашнє насильство. У Рівному судитимуть таксиста, який підрізав пасажира та його собаку. Інцидент стався у листопаді минулого року у селі Порозове. Між водієм та 25-річним клієнтом виник конфлікт через оплату проїзду. Під час сварки 39-річний керманич застосував газовий балончик, ударив пасажира ножем у спину, а потім поранив і його пса. Після цього водій втік. Потерпілого госпіталізували з тяжкими травмами. Наразі слідчі завершили розслідування, а матеріали справи вже скерували до суду. За нанесення тяжких тілесних ушкоджень обвинуваченому загрожує до 8 років ув'язнення. У Рівному патрульні виявили наркотики в автівці, яку зупинили за порушення правил дорожнього руху. На вулиці Олени Теліги інспектори зупинили автомобіль «Пежо». Під час спілкування пасажири помітно нервували, тому правоохоронці вирішили оглянути салон, у якому знайшли зіп-пакети з білою порошкоподібною речовиною. На місце викликали слідчих, які вилучили знахідку на експертизу. За фактом незаконного зберігання наркотиків розпочато кримінальне провадження. До бюджету Рівного забудовник сплатить понад 1 200 000 гривень. Прокуратура з'ясувала, що протягом 3 років компанія зводила у місті багатоповерхівку, проте ігнорувала сплату пайового внеску на розвиток інфраструктури. Аби стягнути борг, правоохоронці звернулися до суду. Не чекаючи фінального рішення, забудовник визнав вимоги та уклав мирову угоду з міською радою. Тепер ці кошти підуть на ремонт доріг та оновлення соціальних об'єктів обласного центру. На Хмельниччині зафіксували смерть від ускладнень грипу типу А. Жертвою хвороби стала 63-річна жителька Россошанської громади. Як повідомили в обласному центрі контролю хвороб, пацієнтка не була вакцинована та мала багато супутніх захворювань. Загалом в регіоні епідпоріг перевищено на 9%. Лише за минулий тиждень на грип, ГРВІ та ковід захворіло понад 8,5 тисяч жителів області. Більшість із них у Хмельницькому районі. Кількість госпіталізацій також зростає. Наразі у лікарнях перебуває майже 350 пацієнтів, серед яких понад 200 діти. Медики ж вкотре закликають не нехтувати безпекою та вчасно звертатися за допомогою. На Рівненщині розширюють мережу підтримки захисників. У 58 громадах області вже працюють понад 100 фахівців із супроводу ветеранів. Це спеціалісти, які допомагають демобілізованим бійцям та їхнім родинам адаптуватися до цивільного життя. Вони консультують щодо соціальних пільг, допомагають із працевлаштуванням, навчанням та надають психологічну підтримку. Знайти свого помічника можна у застосунку «Дія» у розділі «Ветеран Про» або ж на сайті Рівненської облдержадміністрації. Радіаційний фон на Хмельницькій атомній електростанції у межах норми. За повідомленням інформаційного центру ХАЕС, показники на промайданчику та в 30-кілометровій зоні спостереження відповідають нормальній експлуатації енергоблоків та не перевищують природного фону. Це всі новини на цю мить. У студії Радіо Респект для вас працював Віктор Терещук. Не перемикайте, залишайтеся разом з нами. Ви на правильній хвилі.